Subota 23.8. Ujutra idemo na doručak, probu, muzej, prijem kod gradonačelnika i dva nastupa u toku dana. Niko mene ne maše, maše. Ova zgrada je glavna zgrada od grada Novograd Volinskoga, njihova županija po našem. Što vidite je centralno mjesto gdje će se odvijati današnji program. Iza plave pozornice se nalazi spomenik od Lesje Ukrajinke koju ću naknadno uslikati. A ovo ovdje je restoran gdje mi doručkujemo, ručamo, večeramo. Vidite da je jako blizu srednjim. Nema puno pješačenja do centra grada. Now, speaking of space.
Ajmo si mahnite si malo. Смачного. Pa ja bi taj crni poneo, da. Onda se javi. Onda se javi. Znači, čekajte. Što pridete skali s tim klivom? Nam kupljate i klivu ili bude čekati na školu? Ili privezem do Valentine tudi u školu? Pa sutra u Kijev idemo, ljudi. Sutra idemo u Kijev. Ti nemoj uzmati pa ćeš raditi dok ti od nas. Ti prijavila? Mali si ti genije. Recite nešto za BBC, molim vas. Šta drugo reći? Morala se ga sad po prstima, stalno ruke. Jasna, nešto za BBC recite. A on je nervozan, bliži se. Šta je postalo? Bliži se dan povratka, jutro sam ga uvacio u tuđoj sobi. Da, da, da. Pio kavu. A kako je naletio, javio se. I prvi se javio. A kako ti se nađeš? Ajde, jesi, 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 jesi to ti rekao? Vaso, naprijed. Vaso. Naprijed, Vaso. Ovo je muzej Lesje Ukrajinke. Thank you.
гості, дійсно. Це остеля зігріває кожного відвідувача присутністю Лесі України. А ще переступивши поріг святого місця, ми зустрічаємося з постаттю поетеси. Сьогодні нині ти в своїй господі, з пером полуменистим у руці, чолом тобі, улюблена в народі, як люблені співці лиш і пісні. І дійсно, Леся Українка – наша народна улюблениця. Ніколи не зростає стажинка до Лесиної оселі. Ідуть до неї люди різного віку, різних уподобань і політичних поглядів, щоб віддати шану тій, що зростала в тиші наших лісів, що віддала народові свій вічний спів, а залишилася для нас незламною, ніжною, гордою і ласкавою. Переступивши поріг святого місця, ми зустрічаємося ось із тим підписом «Мій дух є з тобою, Оленський куточку». Це слова мами Лесі Українки, яка навічно уписала в історію етнографії нашого краю. Адже ось ці узори зібрані мамою у нашому краї, пам'ятнику її. Історія нашого міста, як я сказала, сягає глибину. Та яким же було наше місто, ми сьогодні дізнаємося спогадів старожилів, фотознімків, малюнків. Центральна вулиця нашого міста, яка носила назву Житомирська, нині вулиця Шевченка, малюнок, з яким зв'язано життя Лесі Українки, Преображенська церква, в якій хрестили поетесу. Нині цієї споруди немає, тут побудований палац культури, на площі якого спорушено пам'ятник нашій Лесі. Через 108 років Леся повернулася до нашого міста, зупинилася на клаптику землі, присіла на відпочити, а залишитися назавжди, де стоїть сьогодні і буде стояти вічність. І дійсно, дякуючи спорушенню пам'ятника, було започатковане ось це свято Лесині Чарела, яке дало нам можливість Українки Петро Якіб Рагаману, дядько Лесі Українки Михайло Петрович, тітонька Лесі Українки Олена Антонівна Косач, які у свого часу носили прогресивний характер свого життя. Прошу. І без мого, шановні, пояснення, вам стає відомо, що ось такі добротні, унікальні на сьогоднішній день меблі могла лише мати багата дворянська сім'я. Підкреслюється Лесине дворянське походження. Та не дивлячись на те, що Леся виросла в матеріально забезпеченій сім'ї, і з раннього дитинства вона бачила тяжке життя знедоленого люду своєї батьківщини. А ставши поетом, вона напише такі прекрасні слова. «Коли я погляд свій на небо звожу, новий зірок на ньому не шукаю, я там братерство, рівність, волю вожу, крізь чорні хмари глядіти бажаю. Ось ці три золоті зорі, що людям сяють вічність висоті, і присвятила все життя і творчість Леся Українка». В цій кімнаті, в день народження, день пам'яті Шевченка, відбувалися зібрання, і мужнє слово ковзаря лунало в цьому домі. І не дивиш на чільному місці портрет Шевченка в українському рушнику. Книги письменники твори, які любила читати сім'я, музичний інструмент фортепіано, адже музику любили всі слухати в сім'ї. А Леся в 5 рочків навчилася грати, і не тільки грати, а й складати музику, мріяла стати композитором. Та на шляху до композиторства стала тяжка недуга. Картини волинських пейзажів, дорогих і любимих Лесі міст нашого краю, які вона співала пізніше в своїх творах, і случирідної веселі береги, на крутосхилах якої відзвеніло моє босоноге, безтурботне, щасливе дитинство. Адже в нашому місті прийшли самі щасливі. Дитячі руки Лесі Українки не затьмарені тяжкою недугою, яка спіткала Лесю пізніше, коли сім'я переселилась до міста Луцька. Геніальною Лесею Українкою. Кімната відтворена за спогадами мами. 1928 року у наукових справах Ольга Петрівна відвідала наше місто. Переступивши поріг кімнати, сказала, що ця кімната сама маленька, сама тепла, сама світла, була дитячою незабутніх мої старшинки Михайлика та Лесі. За спогадами мами в цьому куточку стояло ліжко маленької Лесі. А про те, що наше місто, Новоград-Волинський, є батьківщиною поетеси, засвідчує документ. Метрична книга Волинської духовної канцелярії Преображенської церкви.
де вказано, що 13 лютого за старим стилем 1870 хрестив поетесу та хрещені батьки. Трапилося так, що хрещеною мамою у Лесі стала бабуся. Тут же зберігаються особисті речі Лесі Українки, які дозволяють нам доторкнутися до її безсмертного образу в протилежному куточку. Український національний одяг, вишита сорочка, спідниця, фартух, доповнює одяг намисто, стрічки, пенал, чашечка, яку Леся привезла з далекої Італії під час поїздки туди на лікування. Під час ремонту ось цього будиночку, встановлення в ньому меморіального музею, нам вдалося на горищі серед мотлуху, зіпсованого гризунами, розшукати ось цю дитячу іграшку, дерев'яний рублик. Експертиза засвідчила, що це річ Лесиного часу, і ми впевнені, що цією іграшкою гралися діти косичів, які виховувалися на простих українських національних традиціях. За спогадами мами, тут стояла шафа. Нам вдалося розшукати шафу того часу, яка доповнює інтер'єр кімнати, приводячи нас в атмосферу життя цієї славетної, нескореної, безсмертної родини. Будь ласка. Як він каже, служив по крістянським ділам, тобто розглядав кримінальні справи, суперечки між селянами і поміщиками. Це була добра, чуйна людина до людського горя. Письмовий стіл, за яким міг сидіти Петро Антонович. Мама Лесі Українки Ольга Петрівна Косач, відома українська письменниця за поетичним ім'ям Олена Пчілка. Це дійсно невтомима бджола на ниві української культури. Це вона збирала перлини українського мистецтва, поговірки, веснянки. Це вона подарувала Україні видатних діячів української культури, народивши і виховавши аж шестеро діток. Найстарший Михайло, відомий вчений перекладач Михайло Обачний, Леся Українка, постать світовим ім'ям, Ольга, дитяча письменниця, Олеся Зірка. Ось ці троє старшеньки народились у нашому місті. Довічна слава матері, жінці, яка вивела на літературну дорогу своїх старших дітей, які сьогодні є окрасою української національної культури. Наступні Оксана, Микола, Ізидора народились в селі Колодяжному, куди пізніше переїхала сім'я. В даний час нікого не залишилося в живих. Та як же склалася доля в дітей косичів? За нашими мірками, це багатодітна сім'я. А ось у дітей пройшло, на превеликий жаль, вирочення. У Михайла єдина донька Євгенія мітки до школи не ходили. Будучи високоосвіченою жінкою, основи української культури, мови, літератури дітям мама дала вдома своїх дітей. Мені хотілося перелити і серце, і душу. І мені це, здається, удалося, говорить Ольга Петрівна. Коли б не я, діти б не стали такими видатними діячами. Фотознімок 1800, вони прониклись народним духом. Улюблене місце таких поїздок було село Жабориця, сусідній Баранівський район. Ось тут Леся вперше почула про міфічний образ мавки, який пронесла через все своє життя, яке відтворила у творі Лісова пісня, яке ми вчора дивилися у нашому театрі. Там мама збирає українські народні пісні, збирає українські легенди, відвідують народні свята. Особливо подобається свято Івана Купала. А приїхавши до нашого міста, Ольга Петрівна напише, який дивний куточок Звягинщина, яка багата, прекрасна українська мова і народні звичаї. І ось тут вона поринула в культурне життя краю, збираючи українську етнографію. Дані узори, зібрані Оленою Пчілкою в нашому краї, видані етнографічною науковою працею 1876 року. І ось 80 літ це видання не видавалося в минулому році. Відзначаєте 750 років історії міста, видано факсимільне видання українських узорів, які повертають нас до українського будинку. Яка чула тупіт босих лесених ніжок, її дзвінкий голос. Ця частина добудована.
ній знаходиться літературна експозиція, яка розкриває життєвий і творчий шлях Десі Українки. Дев'ятирічною дівчинкою Леся залишила на купалась, Леся відпочивала, з якою зв'язана печальна історія в житті поетеси її захворювання. Під час свята Водохреща Леся відвідала водосвят. Зранку до вечора пробула на Даніліці, де промочила ніжки, простудилась і захворіла. А захворіла туберкульозом кості, правої ніжки, потім лівої ручки. І 30 складних років хворіла тяжкою недугою, яка затьмарила її дитячу радість, занепастила молодість, знівечила і розсадила. Де словами тьоті Елі вона проголошує: «Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна». Надія одна – повернутись на Україну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати, палки гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Тобто мрія тітки Олени – повернутися на Україну. Та недовго родині Косичів жилося у Луцьку. Купляє садибу в селі Колодяжну. Сірий Косачівський будинок, центральний. Лесин Білий – це творча лабораторія письменниці, де Леся пише свої перші твори, які входять у першу збірку «На крилах пісень», яка була видана 1893 року у місті Львові при допомозі Івана Яковича Франка, який високо оцінив талант поетеси, сказавши: «Талант сильний, наскрізь мужній». Друзі поетеси, Михайло Павлик, подруга дитинства, Варвара Дмитрук. Ми по праву Лесі Українку називаємо поетом-самоучкою. Адже Леся не ходила ні до шкіл, не кінчала ніякі гімназії, але мала великий потяг до науки та музики. Захоплюється музикою Лисенка. Літературна спадщина Лесі Українки. 12-томне перше академічне видання, 2-е 10-томне шкільна бібліотека творів поетеси. Здійснилася мрія Лесі Українки про те, що її твори покладені на музику. Про що вона мріяла? Нехай мої співи літають, нехай мої пісні лунають по рідній коханій моїй стороні. І може дико б знайдеться. Ми всі про це добре знаємо. І почуття батьківщини кожної людини є. Я вас розумію, пані Лесю. Дорога Віра мені, дуже вам дякую за екскурсію. Низько вклоняємося вам за ваш труд, за те, що ви бережете Одесу. І пам'ятаєте, коли ми 3 роки тому назад зустрілися, чи 4, да, на перших Лесяних черелах, я вам обіцяла, що я зроблю все, да, мої українці, діаспора українців, буде Лесіна бути. Зараз я виконала це. Дякую за вітання ось цьому будиночку, нашому місту, що ви, доля вас все-таки в будь-якому віці, як ви змогли приїхати, не дивлячись на відстань і нашими гаразди життєві. Я вважаю, я виконала свій обов'язок перед музеєм і перед землячкою моєю, Лесею Петрівною Косач, Лесею Українкою, адже я названа
на честь ім'я Лесі Українки і привезла цих українців, які вперше дихають українським, деякі з них вперше дихають українським повітрям, вперше доторкнулись до поліської землі, дихають поліським повітрям. Вперше доторкнулись до цієї святині, побачили життєвий шлях Лесі Українки, її родина. І вони зараз, я впевнена, стали дуже духовно багаті, за те, що вони там добре живуть. Але такої духовності, як вони побачили тут на Україні, в Житомирі, в музеї. Вчора ми були у отця Олександра, згубила всі речі. За музей ми даруємо вам цю вуковарську голубицю, голубицю мира. Це голубиця, яка знайдена на розкопках Буковара, їй 1500 років. Це як вам сказати, імітація, тобто не оригінал. Оригінал у Загребу, а таку буковарську голубицю ми даруємо вам від міста Буковара, яке знаходиться на Дунаї. Тоді в експозиції ще появиться один від дружби. А це за вас такі ліки. Це права хорватська ракія, сливовиця, яка розписувала наша художниця Анкіса Верхас. Всім дякую. Пані Лариса, зачекайте тоді хвилиночку. Скажу пару слів. Та, що червона. Тут зараз рушники і то, а один рік, коли я приїхала сюди, 3 роки чи скільки, 2 роки назад, тут були оці в'язані вироби, фантастичні, і можна було купити їх. Пам'ятаєте, Віра, Емілянівна? І тут Лепіга виставляла. І тут я купила це Лесіний наряд, оцей Лесін, каже Лесіна батя. Я вибачаюся. Вас уже кличете другим призом. Алло. Добрий день. Да. Роман, вибач, я не можу зараз. Пізніше. Я з радістю хочу вам подарувати оце факсимільне видання українських узорів, зібраних Оленою Вчілкою, яке нагадає вам про коріння вашого роду Україна. Дякую вам дуже. Ніколи не заростала скажинка далеко.